Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі. Вітаю всіх. Пане Ярославе, посміхайтесь, нам одразу ось тут стає тепло. Дякуємо вам за завжди за вашу ранкову усмішку. Пане Ярославе, розповідайте, яка оперативна ситуація на Бахмуті та Бахмутському напрямку? Тож хочемо вас почути. Ну, у нас стабільно важка ситуація, але останні декілька діб ми всі трохи радісні, тому що на проблемному участку, як всі вже знають, в принципі, можу тільки підтвердити, на проблемному участку, тобто на сході від Бахмуту, ми потіснили дуже потужно ворога. Ну, зокрема, наш батальйон в складі бригади оперативного призначення Національної гвардії України за останні дві доби вбив, мабуть, більше 50, ну, за підтвердженими даними, більше 50 ворогів на вірній нам ділянці, а хлопці, які безпосередньо зараз знаходяться в Бахмуті, відбили орків від промзони, зігнали їх з приватного сектору і взагалі зачистили Бахмут від навіть тих двох вулиць чи одного кварталу, де вони знаходились чи намагались знаходитися. Тобто ми спостерігаємо, що ми не звільняємо Бахмута, знову-таки посунули ворога на старі позиції. Це є успіхом. Ми не маємо ніякої ейфорії, закріпились на позиціях, стріляємо в ворога і все, що є. Ну, ворог нам також відповідає. Навала з людської сили вагнерівців, чмобіків, зеків, ДНРовців, ЛНРовців продовжується. У принципі, у нас все стабільно, все важко. Але, як я казав на минулих включеннях, все контролюється Збройними силами України і Національною гвардією України. Тобто все нормально, все буде Україна. Пане Ярославе, зовсім нещодавно з'являлася інформація, що російським військам, мовляв би, то вдалося зайти в якийсь приватний сектор. Потім ДШВ, вони прозвітували, одна із бригад, що їм вдалося вибити. Станом на сьогодні, наскільки далеко від міста, від його околиць знаходиться ворог? Як далеко до їхніх позицій зараз? Ну, якщо брати напрямок Солідару, то там ще приблизно десь 5 кілометрів, може трохи більше, трохи менше. Але така ситуація вже зберігається, мабуть, місяця 3, можливо, 4. Що стосується нашого напрямку, це південь, південний схід. Ворогу недавно вдалося під час ротації не вибити, а тихенько вночі зайняти позиції, які належали нам біля славнозвісного каналу Сіверський Донець, Донбас. Але ще на вчора і на сьогоднішню ніч у нас є інформація, ну не є інформація, хлопці розповідають, що ми їх повибивали звідтіля. У нас дуже гарні укріплення вздовж якраз цього вищезазначеного каналу. І це десь приблизно ще 12 кілометрів до Бахмуту. Ну, там нічого не змінюється, там залізниця знаходиться, канал, тобто у нас є за що закріпитися. Я думаю, ворог не тільки взиму, а й навесну не зможе опанувати ні вигідні для себе висоти, ні місто Бахмут. І Часів Яр, як вони планували це зробити ще восени, і хизувалися тим, що у них вже готові теплі речі. І вони готові зайняти помешкання в Бахмуті, в Часовому Яру, щоб провести там зиму. Як ми бачимо, ці плани нашими хлопцями були зруйновані. Ну, трошки більше гірша, чи важча ситуація на сході. Там сконцентрувалися найбільший такий потужний кулак. Вони хотіли прорватися через приватний сектор і промзону до центра міста. Ну, така вже ситуація триває декілька місяців. Вони на 500 метрів заходять, на 700 відходять. Ну, от що трапилось декілька днів, я вже розповідав назад, ми їх відбили від промзони і приватного сектора. Тобто зараз вже і за інформацією від самих російських ЗМІ і російських воєнкорів, як вони їх називають, вони відійшли з Бахмуту зовсім і мають там дуже великі втрати. А особисто хочу додати, що крім піхоти, дуже потужна і велика подяка, працює артилерія,
артилерія розбила всі практично склади, які знаходяться на логістичному ланцюжку, який веде до Бахмуту. І зараз ми дійсно фізично відчуваємо деяке полегшення, тому що тієї навали, а є з чим порівнювати, наприклад, Сєвєродонецьке рубіжне, взагалі ми не спостерігаємо. І навіть на початку нашого знаходження на даному участку, а ми, нагадаю, починали з Майорського і Зайцевого, що примикає до Горлівки, ми вже бачимо, що артилерія і навіть міномети працюють дуже-дуже рідко, ведуть більше турбуючий вогонь, вже немає тої навали вогневої, як вона була десь місяців 5 тому, але все ж таки відпрацьовують, не можу сказати, що вони невміло працюють, працюють здебільше, звісно, по сектору, по напрямку, ну, в смислі, кидають просто в наш напрямок все, що в них є. Але бувають і влучні постріли, ну, будемо зараховувати це на випадковість, тому що воюють вони, звісно, без ентузіазму, без козацької звитяги, ну, а звідкіля вона візьметься, бо всі ж москалі розуміють, що вони є загарбники, що вони є позорисько людської раси і взагалі ведуть себе навіть не так, як тварини. Бо тварини і більш гуманніше, і більш інтелектуальніше, ніж москалі, які прийшли на нашу землю, нагадаю, в 2022 році вирішили війну зробити. Замість того, щоб створювати нові девайси, які полегшать життя людям, чи нас подвигнуть якось в мистецтві вперед, вони вирішили повоювати. А воюють вони відомо як первісні люди, як Першу світову, Другу світову. Тому от сьогодні вдалося мені декілька годин поспати, і зараз я себе ловлю на думці, що мені снилося, що я в своєму величезному баулі шукаю протигаз. Мабуть, треба його знайти і приготувати, бо від росіян можна очікувати будь-чого. Пане Ярославе, ну, ми сподіваємося, що це не був віщий сон, і вам не потрібно буде знаходити протигаз, аби використовувати його так проти ось цих росіян, як ви сказали, позорисько людської раси. І про позорисько людської раси, як повідомляє Міністерство оборони Великої Британії, що окремим бойовикам швидше за все видаються смартфони або планшети, на яких показано призначену їм вісь наступу, та мету атаки накладені на якісь там комерційні супутникові зображення. На вашу думку, чи дійсно у окупантів є такі прилади, які вони використовують, чи все ж таки вони користуються ось цими старими картами, які ми бачили, зокрема, і на Київ? Ну, дивіться, якщо б були якісь, ну, можливо, щось і з'явилося у вагнерівців. Я не здивуюся цьому, тому що вони, ну, якщо порівнювати їх з регулярними військами, все ж таки намагаються витрачати гроші не тільки на горілку, а й на обладнання, в тому числі вони мають прилади ночного бачення, можливо, навіть тепловізори. Але ж в полон нам ще не попадалися спеціалісти, в яких на їхні телефони позначені якісь нанесені за допомогою сучасних засобів і сателітів якісь мапи, де можна було б розібрати, куди бігти. Як це ж? Воно ж трошки на місцевості по-іншому все. Тобто, я думаю, для так як вони тупенькі, ну, дійсно, можна подивитися деякі інтерв'ю з командирами ДНР, ЛНР і навіть Вагнера. Ну, це, розумію, обмежені люди, які більшість слів не те, щоб наголос невірно ставлять, а взагалі плутають ці слова. Тому сказати, що у них є сучасні засоби, я не можу. І ми в полон не захоплювали таких інтелектуалів. Я думаю, їм банально все пояснюють на мапах, куди бігти, а потім вони якось в голові це співставляють з тим, що вони бачать перед собою. Тому що одна справа ти на мапі бачиш, а друге, коли український воїн в тебе стріляє, міна прилітає, тут посадка, тут грязюка і треба кудись бігти. І можна визначити лиш напрямок. Як правило, ми спостерігаємо, що у них дуже поширено friendly fire, тобто коли вони стріляють у своїх,
думаючи, що це українські воїни. Тому я не думаю, що у них там система ГЛОНАСС, яка у них супутники ГЛОНАСС замість GPS, у них працює. І мені здається, що американські партнери все ж таки працюють у цьому напрямку, якось глушать всі їхні сучасні в лапках системи, і вони координуються, як і раніше, як вони звикли, по мху, який росте на півночі, чи по якимось там іншим гілочкам, по лозі, там визначають, куди бігти і як їх атакувати. Тому якби вони не визначали, ми в принципі бачимо пересування орків, вони зовсім інші, в них і ноги кривіші, і погляд у них мутніший, тому визначаємо ми їх дуже швидко і так само вбиваємо. Ми ж їм гарантували ще місяці-два тому, що те, що вони хочуть переночувати під Бахмутом, ой, не переночувати, а перезимувати під Бахмутом, ми їм забезпечимо. Єдина умова, що в холодному стані, тобто практично десь біля температури землі. Тому ми все робимо для того, щоб орк стався мертвим, а аерофотозйомка, яка у нас є, за допомогою мавіків ми ведемо, там і інших квадрокоптерів, ми бачимо, що величезна кількість орків просто валяється. Зараз вони не пухнуть, як влітку, але валяються розкидані, собаки вже до них не підходять, бо вони гидують. Розкидані по українським полям. Ми будемо продовжувати і далі їх вбивати, поки не вб'ємо їх всіх. Пане Ярославе, дякуємо вам за те, що долучились до прямого етеру. Дякую вам, як завжди, за позитивний настрій. Дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу країну. Нашим глядачам нагадаємо, що ми опісля публікуємо фрагменти «Смерть ворогам». Публікуємо фрагменти бесіди, тому підкріплюємо банку. Тож долучайтеся, донатьте батальйону «Свобода». Вони збирають кошти там на дрони і ще на тепловізори, на все, що потрібно зараз на полі бою. Тож долучайтеся, кожна гривня ваша важлива. Пане Ярославе, дякуємо вам ще раз. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо. А наш ефір продовжується і далі.